Вітаю шанувальників каналу «Культура українського радіо», усіх, хто налаштував свій радіоприймач на нашу хвилю або слухає нас у мережі інтернет. Традиційно у цій порі час прямоефірної розмовної передачі «Музична сієста», у студії ведуча Наталія Попутрібко і за режисерським пультом Жанна Боброва. Ми працюємо у прямому ефірі, телефон нашої студії 239-62-95, код Києва 44. Також у нас є Viber, його номер 099-907-01-32. Пишіть нам, дзвоніть нам, ми будемо раді поспілкуватися з вами. Музичний фестиваль Heavy Forces Fest сьогодні відбудеться у арт-клубі «Теплий ламповий» у Києві. Чотири київські рок-команди виступатимуть на його сцені: Alt-End, Corypheus, Seven Seal і гурт «Нові». І сьогодні ми спілкуємося з солісткою і лідеркою гурту «Нові» Дарією Науменко. Привіт, Даша. Вітаю, вітаю усіх. Отже, розкажи нам, будь ласка, що це буде за фест, наскільки він масштабний в контексті всієї України і Києва, і що саме ти там будеш співати? Ну, наскільки він масштабний, це ми побачимо вже, власне, коли туди прийдемо і побачимо, скільки людей буде. Ну, ми сподіваємося, що, звісно, буде багато відвідувачів, і сподіваємося, що погода не завадить їм туди прийти. Охочих начебто є достатньо, ми будемо чекати всіх з задоволенням. Угу. Да, ще раз, користуючись нагодою, запрошую всіх, приходьте, будь ласка, буде дуже цікаво. А що ти там будеш співати? Я буду співати, ну, пісні мого гурту «Нові». Ну, ми з тобою зустрічалися у цій студії і презентували твою платівку в квітні місяці. Так. Це був альбом «Бути справжнім». Залишатися справжнім, перепрошую, і ну, вже минуло півроку, якісь будуть новинки? Так, буде принаймні одна нова пісня. Така пісня, я, до речі, так, теж зроблю таку рекламну паузу. Буде нова пісня, абсолютно нова, її ще ніхто ніколи не чув. Навіть музиканти почали її розбирати ще там буквально 2 тижні тому. Ось ми її підготували і сподіваюся, що вона прозвучить досить гарно, впевнено, і що її оцінять. Добре, ну, я щоб наші слухачі згадали, як звучить гурт «Нові» і що таке залишатися справжнім, ми послухаємо першу композицію, яка так і називається. Послідовні дії, брехня, грубі фрази, лукаві спроби, несправедливі речі щодня. Розбиті долі, незрозумілі мови, стіна, марні жертви, безглузді втрати, а навколо весна. Yeah.
в ефірі каналу «Культура Українського радіо», передача «Музична сієста» у студії Наталія Попудрібко і гостя Дарія Науменко, яку щойно ви почули у композиції «Залишатися справжнім» гурту «Нові». Отже, Дашо, сьогодні слухачі тебе побачать в арт-клубі «Теплий ламповий» у Києві, і ти співатимеш композиції з свого останнього альбому, який так і називається «Залишатися справжнім». Скажи, будь ласка, взагалі формат виступу у таких невеликих закладах, що сучасному рок-музиканту комфортніше? Великі сцени чи маленькі? Що вигідніше, скажімо так? Ну, це таке неоднозначне питання. Взагалі, в ідеалі, звісно, щоб були виступи в різних форматах. Тому що, наприклад, великі фестивалі – це, звісно, масштабний звук потужний, це велика аудиторія, причому, зазвичай, ну, гурти такі не дуже розкручені, вони, коли потрапляють на такі фестивалі, то для них це величезний плюс, тому що дуже багато нової аудиторії. І це самий такий, ну, сама велика, мабуть, перевага, на мою думку, великих фестивалів. Але разом з тим, наприклад, маленькі клуби, невеличкі, це камерна обстановка, це такий близький контакт із аудиторією. Зазвичай на такі концерти невеличкі приходять якраз ті люди, які йдуть конкретно на цей гурт. Ну, вони знають, на що вони йдуть, вони приходять підтримати своїх артистів, поспілкуватися з ними, послухати їх вживу, ще раз якби поринути в цю атмосферу. І тут якраз, мабуть, цінність саме в цій камерності, в тому, коли ти бачиш, ти інколи бувають такі ситуації, що сцени практично немає, і ти стоїш прямо буквально перед людьми. От, очі там, в очі. Так, так, півтора метри, і вже люди стоять там, ну, чи сидять там на стільцях, як, ну, зазвичай стоять. І ти їх бачиш, ти їх відчуваєш, відповідно, вони тебе також. І це в цьому теж є якась своя така І формується свій фан-клуб людей, які постійно відвідують. Так, до речі, вже, ну, є, ну, приємно, що навіть у нас, хоч ми довгий час не виступали, але вже є люди, яких я бачу на усіх наших виступах. І це дуже приємно, що є такі люди. Дякую вам. Дуже приємно. Так, ми також вам дякуємо. Ви наша улюблена аудиторія. А скажи, будь ласка, ну, от сучасному українському рокеру, ну, якщо ти не народився Вакарчуком, наприклад, вижити за рахунок своєї творчості взагалі можливо, чи доводиться, наприклад, там працювати викладачем музики, чи інші якісь там курси робити, музику писати на замовлення? Так, ну, це теж таке питання неоднозначне, якби я не можу казати за всіх, але от там ті люди, з якими я співпрацювала, співпрацюю, з ким я перетинаюся в цій сфері, і я сама особисто, можу сказати, що поки що, на жаль, саме в рок-музиці, ну, принаймні, я, ну, не виходить у мене так, щоб жити за рахунок творчості. На жаль, не виходить. Доводиться так, як ти і сказала, давати уроки, щось там, якісь замовлення виконувати, десь щось там проспівати, заграти десь студійно. Ну, там вже як вийде, да, як кому що підвернеться, як то кажеться. Ну, так, на жаль, тут не той випадок, коли ти можеш там сісти на ставку в філармонії і просто собі грати музику, яка тобі подобається. Так, і тому, до речі, я ще попереднього разу, як була тут в ефірі, теж про це говорила і зараз скажу, на жаль, нічого не змінилося, саме через цей момент, що доводиться займатися іншими справами, щоб якби, ну, елементарно щось їсти, там, платити комуналку, розтягується дуже сильно саме творчий процес, тому що там альбом, ну, якби можна було займатися тільки творчістю, то, ну, набагато швидше б альбоми були, і у мене був би, мабуть, вже далеко не один альбом, як зараз є на даний момент, це не тому, що я бездарь, там, і у мене пісень нема, ні, справа в тому, що просто немає можливості, немає часу, ну, реалізовувати це все, займатися там записами, працювати над аранжуванням, тому що просто доводиться ще займатися купою інших справ. І до того ж, не тільки власне зароблянням грошей, а також і ще й менеджерською роботою для свого гурту. Так, ну, у нас є менеджер, на щастя, Сандра Конопацька, ми їй дуже вдячні за те, що вона робить, і саме головне, що вона не просто це робить, якби як роботу, вона теж є, ну, прихильником нашої творчості, вона, ну, їй це подобається,
подобається. Це дуже приємно, коли людина робить все якби за покликанням, так, угу. не просто. От, і вона, ну, робить все, що можливо на даний момент, але якби так, доводить, ну, цього недостатньо, тому що в ідеалі, як ми знаємо, у гуртів, які, ну, так, як ти казала, можуть собі дозволити жити за рахунок творчості угу. виключно, у них це не просто один менеджер, це ціла команда. Це ціла команда. Ну, як ми знаємо, там приїжджають там Scorpions і з ними ще два автобуси технічного так. складу, менеджер, адміністратори, які там піклуються, що буде пан їсти на сніданок, що буде пан їсти на обід. Дуже багато дотичних питань. Mm-hmm. І одна людина, вона просто фізично не може цим всім займатися. Це нереально. Ну, правильно. Думати про аранжування, забирати дитину з садочка, не думати там, чи прийшли платіжки за комунальну квартиру. Ну, у нас, на щастя, є люди, є, у нас є своя команда, але просто поки що вона ще маленька, і тому... Я сподіваюся, вона так. більше буде. Так, і наступну пісню я хочу, щоб ти представила, яку ми послухаємо. Вона називається «Я дарую тобі». І це саме ексклюзив нашого сьогоднішнього ефіру. Це святкова, новорічна пісня. Так. Розкажи про неї, будь ласка. Так, це новорічна пісня, і це пісня-дует. Ми там заспівали разом із Костянтином Науменко. Це чоловік, Дар'я, вона так скромно мовчить, але я додам. Він просто свариться, він завжди каже, ну що ти, особисте, це якби не треба, це все, це таке. Це говорить ще про душевність. Там, ну, це взагалі не дует, це там тріо. Тріо. Ця пісня, до речі, вона з'явилася в такій абсолютно, ну, незвичній ситуації, тоді, коли здавалося б, ну, взагалі, про творчість думати – це остання справа. Тільки-тільки народилася донька наша, Віра, я ходила, ну, тоді взагалі такий був час, ну, хто має дітей, той знає, що перші місяці – це дуже такий складний час, ти не знаєш, де ніч, де день, ти постійно, якби, в якихось таких турботах побутових, і взагалі не розумієш, що відбувається. От. Але я гуляла, пам'ятаю, як зараз, це було вже... 3 роки тому, коли з'явилась тільки, почала з'явитися ця пісня. 3 роки тому я ходила з коляскою, і в мене так, опа, з'явилася ця тема, зразу, причому з текстом, зазвичай в мене тільки музика з'являється, а тут все, от зразу, іменно така тематика новорічна, ну це якраз був, там сніг випав вже, так, передноворічний час був, і в мене ця пісня так, з'явилась дуже-дуже так блискавично. І вона є. Так. І я кажу, ну, я навіть тоді писала якийсь смішний такий пост у Фейсбуці, що нормальні люди там 30 грудня готуються, там ялинку прикрашають, готують. Олів'є роблять. Олів'є, все таке. А ми записуємо бек-вокали на пісню. І отже, ми зараз послухаємо цю пісню. Вона називається «Я дарую тобі». І там співає Дар'я Науменко, Костянтин Науменко і третє. Вірочка Науменко, так. Ну, вона там не те, що співає, ну, да. Ну, вона бек-вокал. Адже слухаємо. Цей ранок чарує мене, він ніби казковий якийсь, а може це просто, що ночі примарний болот не дає мені прокинутися. Це дійсно чудовий момент, лише у вікно все готує до свята, і це вже не сон. Срібним маревом земля крита вся. Рік зустрічаємо новий, він вже посміхнувся до нас. І подарунків та світлих вітань настає приємний час. Я дарую тобі. Я дарую тобі високі гори і глибини.
Музика на культурі. Музика твого дня. Ми знову вітаємо вас із студії каналу «Культура Українського радіо», ведуча Наталія Попудрібко і моя гостя Дар'я Науменко. Ми щойно почули пісню «Я дарую тобі». Спеціально вам, наші шановні слухачі, до Нового року, до Різдва, така от світла пісня з чудовим співом Віроні Науменко. До речі, символічно, що от ви тут разом зібралися, адже твій проєкт, твоя творчість, вона не тільки пов'язана з гуртом «Нові», ти чимало багато чого ще робиш, пишеш, береш участь. І давай поговоримо про ще одну новинку, яка на нас чекає. Це презентація першого синглу з гурту «Дельфінія» з нового альбому «The World of Dream». Розкажи, будь ласка, про цей ансамбль і про гостей, які там є. Ага. Ну, це, власне, такий проєкт, якби... Тому що, ну, гурт зазвичай це так, така повноцінна якби формація, де є багато учасників постійних. Тут трошки інша ситуація. Це проєкт Костянтина Науменко і мій, ну, його більшій частині зразу скажу, хоч він завжди каже, це наше з тобою. Я кажу, ні, ну, насправді, я так допомагаю трошки. От. А інші музиканти – це запрошені музиканти, ну, і є і українські серед них наші знайомі музиканти, але от ідея була така, щоб залучити, щоб зробити цей проєкт таким інтернаціональним. Верніше, я вже не пам'ятаю, чи це початково була така ідея, чи це воно якось в процесі. А як вже... давно взагалі з'явився цей ансамбль? Дуже давно ще... ідея з'явилася 6 років тому. Ну, у Кості є гурт «Санрайз», ну, як відомо. Так, да. Це якби гурт такий в повному розумінні цього слова. Але він захотів зробити щось своє. От таке, як він мені сказав, що де я буду сам вирішувати, що я. Цар я сам буду Бог. Писати, да, матеріал і буду робити так, як я хочу, незалежно там, чи це там зараз модно, не модно, популярно, не популярно. От я так відчуваю, хочу так робити, щоб ніхто мене не стискав. І от він почав це робити. 6 років десь приблизно тому це почалось. А була якась команда вона у первісному складі, ну, крім тебе, звісно, і Кості? Ні, ну, це якби початково так задумувалось, да, що це буде, от, власне, такий проєкт, де постійними учасниками будуть... І він, як людина-оркестр, записував... Він прописував, да, всі, все... всі партії, ну, потім, звісно, там, гітарні партії писали гітаристи, от, хоча, здається, є одна пісня, де він... Можливо, не всю партію, але частково. Ну, демки точно він прописував і на басу, і на гітарі частково прописував сам. Дуже зайнята людина. Ну, так. Ну, а що, доводиться, тому що знову-таки зараз доводиться багато чого робити самому. От. І потім якось так поступово це все оформлювалось. Навіть, ну, на початку ми не знали, якщо чесно, що з цього вийде, тому що, ну, залучали музикантів і якось так все, це ж теж йде якби паралельно з іншими проектами, з іншими роботами, там все дуже так затягнулося. Потім з'явився Роланд Грапов дуже таким цікавим чином, абсолютно випадково. Ми навіть не думали, що він да, для наших слухачів ми додамо, да, що Роланд Грапов – це такий музикант, який відомий роботою, ну, довгий період у Power Metal гурті Halloween. Дуже відома така формація. І що він додав своєю творчості, він, своєю постаттю? Він зіграв соло в одній з пісень. І, ну, тут взагалі на кожній пісні інший гітарист зіграв соло. Так, да, так вийшло. Компендіум кращих гітаристів. Але насправді це дуже цікаво, тому що в кожного гітариста, ну, якийсь свій стиль, якісь свої там фішки, фірмені звороти. І це дуже цікаво слухається. Навіть, до речі, ті люди, які знають творчість гуртів цих гітар, ну, де ці гітаристи грають, то вони навіть от слухають і кажуть: "О, зразу чути, це там Хеллоуін", чи там "О, зразу чути, це Лабіринт", там інший гурт. От, ну, хто що знає. От, тобто, така от творча особистість, вона проявляється безпосередньо. А як ви познайомилися взагалі з Роландом Граповим? Ви тут, він взагалі то в Німеччині? Всемогутня сила Фейсбуку. От так от просто ви написали: "Пане Роланде, прийдіть пограти з нами". Ні, дуже цікаво вийшло, ми просто були в пошуці чергового гітариста, і от Костя зайшов десь, я вже не пам'ятаю так, ну, коротше, в загальних рисах вийшло так, що він побачив у Фейсбуці пост Роланда Грапова, мабуть, він у нього в друзях був, я не знаю, ну, мабуть, так. І Роланд Грапов постив фотки з Ужгорода. І Костя таке: "О, Ужгород, це ж Україна".
І думаю, а що, напишу. І він написав: «Доброго дня», ну, англійською, звісно. «Я музикант з України, мені дуже подобається ваша творчість, і от не були б ви так люб'язні прийняти участь у нашому проєкті». Він послухав пісню, каже: «Мені подобається, так, я залюбки зіграю». І, ну, а як це на практиці вийшло? Він переїхав в Україну, чи він просто сам у себе записав? Ні, зараз це дуже легко робиться дистанційно. Ну, всі такі більш-менш серйозні музиканти, вони мають, ну, вони займаються цим спеціальну кімнатку для запису. Ні, ну, в нас, наприклад, домашня студія, я думаю, що там за кордоном це теж абсолютно нормальні речі, коли людина вдома собі має можливості. Зараз це не складно насправді. Це ж не треба, як раніше, мати там студію професійну з купою залізяк і все таке. Зараз все робиться в основному комп'ютерно. Людина записує, потім пересилає це по інтернету, і ми вже там вставляємо в проєкт. Ну, далі це вже робота звукорежисера. А, до речі, а що найскладніше у житті сучасного рокера? От технічні якісь моменти, чи організаційні моменти, чи взагалі збереження цього балансу робота, музика, життя і т.д.? Ну, збереження балансу – це теж, звісно, важливо, але ще такою основною проблемою, як мені здається, принаймні в Україні, це пробитися, да? Тому що дуже багато гуртів, дуже багато контенту, як зараз модно казати, і в інтернеті, здавалося б, інтернет – така можливість, викладай, що хочеш, всі тебе чують, всі бачать, але насправді далеко не всі, тому що не ти один такий розумний. От, і дуже багато та інформації зараз, причому, ну, не завжди вона є якісна, але для того, щоб людина побачила якийсь навіть якісний контент, їй потрібно перелопатити дуже багато. Да? Ну, коли ти бачиш просто назву, ти не знаєш, що це, і не буде людина все підряд слухати, це зрозуміло. Тому тут, якби, таке сарафанне радіо, дуже, ну, сприяє розвитку. І я завжди прошу своїх знайомих, ну, хто там послухав, їм сподобалось, і, ну, я не нав'язуюсь там всім підряд, звичайно, але от якщо я бачу, що людина зацікавлена, я завжди прошу, якщо вам не важко, зробіть репостик, напишіть свою, ну, свою рекомендацію дайте, тому що люди до цього прислухаються якраз через те, що зараз дуже багато всього, і все підряд не переслухаєш. А коли ти бачиш, що одна людина сказала, класний гурт, послухайте, друга людина сказала, і для людини це вже якісь маячки такі, вона вже там на п'ятий раз вона така подумає, треба послухати, дійсно. І отак, якби, ну, розширюється аудиторія таким, як це сказати, природнім шляхом. Тому що є, ну, якщо є гроші, звісно, можна це робити штучно, там якісь в Ютубі. Реклама Ютубу, Хоча Ютуб теж має свої алгоритми, де ти ходиш по колу, і одні ті самі виконавці до тебе знову повертаються, і якось ти трошки обмежений у виборі. Ну, може бути. Можливо. Так, і я хотіла тебе ще запитати, крім Роланда Грапова, там ще була купа інших учасників гуртів. Причому це географія досить така вражаюча. Це Німеччина, Швеція, Італія і ще раз Німеччина. Як ви знайшли цих всіх людей? Так само по інтернету? Ну, так, по інтернету, ну, наскільки мені відомо, просто це, ну, я скажу зразу, це не моя парафія, цим займалася. Наступного разу приводь Костянтина, будь ласка. Так, це Костянтин і Сандра, Сандра Конопатська, вона якби такий наш сімейний менеджер, вона і менеджер Нові, менеджер Санрайзу, менеджер Дельфіні, і я думаю, що якщо в нас вистачить сил і часу створити ще щось, то мені здається, що Сандра там буде вже за замовченням, так би мовити. Не виходячи з одного приміщення, вона буде робити роботу за кілька гуртів. І у менеджерів, дуже зручно. Ну, це вона, да, вона вже там шукала, знаходила, спілкувалася, якось налагоджувала такі контакти. І от, а скажи, будь ласка, наскільки було легко співпрацювати з іноземними музикантами? Взагалі, питання розуміння один одного, воно виникало, чи все було легко? Та ні, було легко все. Ну, по-перше, зараз ж, ну, англійська мова, вона ж досі залишається такою інтернаціональною. Особливо для рокерів. Ну, так, да, багато ж музикантів навіть з інших, не тільки з України, там, ну, чи там з Росії, з України, а й з інших країн, які не є англомовними, але вони теж дуже часто співають власне англійською мовою. Мабуть, певною мірою через те, що це є така універсально зрозуміла мова, переважно. От, і ми, ну, спілкували, ну, письмово, звичайно, тому що дзвонити це дійсно дорого, все в переписках, все в Фейсбук, там, імейл,
А як це формулювалося завдання, я хочу зрозуміти. Так, а тут нічого такого складного немає. Як? Ти присилаєш пісню, кажеш, ось треба зіграти соло. Окей, людина слухає, там якось крізь себе пропускає цей матеріал, і потім ну, створює своє соло, записує, пересилає нам назад. І, ну, так. Цікаво. Тобто переосмислення музики українських музикантів у виконанні, це у нас буде італійський гітарист Олаф, зараз скажу, Торсен. Зараз десь в мене було записано. І він виконає композицію, точніше, гурт «Дельфінія» Костянтина Науменко і Дарі Науменко виконують композицію «The World of Dreams» – «Світ мрій». Так. І ми слухаємо цю композицію.
От така от потужна композиція гурту «Дельфінія» щойно прозвучала в ефірі каналу «Культура Українського радіо». У студії ведуча Наталія Попудрібко, моя гостя Дар'я Науменко. І ви слухаєте передачу «Музична сієста». Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 239-62-95, код Києва 44. Також у нас є Viber. Його номер 099-907-01-32. Пишіть нам, дзвоніть нам, якщо вам є що запитати, є що сказати пані Дарії, ми будемо раді поспілкуватися. І в мене таке питання до тебе. Скажи, будь ласка, у нас кілька років тому було введено законом, прописано використання певної кількості процентів квот українських пісень в ефірах. Чи після цього введення цього закону збільшилась до вас увага українських продюсерів з телебачення, з радіо і так далі? Чи звертаються, от, щоб ви написали саме українську пісню і так далі? Ну, якщо брати нас, то у нас і так пісні початково було. Як я кажу, я писала українською ще до того, як це стало мейнстрімом. Якщо чесно, поки що я не відчула такого. От особисто, ну, стосовно нашої творчості, поки що ні. Ну, у вас є композиції і англійською, як ми чули, і українською, російською. Ну... І я свого часу постійно, як виходило щось нове, я писала дуже багато, ну, в основному такі, які там спеціалізуються на важкій музиці, там Jam FM, Radio Rocks. Поки що жодне з цих радіо і там інші, в які я писала, ніхто ще не погодив, ну, ніякого не було. Цікаво, ніякої відповіді. Я не знаю, чи до них не доходять ці листи, чи вони якось фільтрують, чи просто ми їм не цікаві з якихось причин. Не знаю. Просто... Ну, відповідь, просто не було відповіді. Тому я навіть не знаю, що, ну, як це сприймати. Як це кажуть, так. Не формат. І, до речі, як ти ставишся взагалі до явища цього форматування? Тобі, ну, це ж заважає чи ні творчості людини, яка, ну, звикла не обмежувати себе? Тут просто треба розуміти, що вкладати в це поняття. Ну, мене свого часу дуже так смішили такі формулювання, коли ти звертаєшся у рок-клуб, ну, я свого часу намагалася там сама концерти організовувати нові, і гурту нові. От. І я дзвонила, ну, не дзвонила, і писала в різні заклади, які позиціонують себе як андеграундні заклади, які там, в яких там рок-гурти, метал-гурти. І коли мені звучала відповідь, ви не наш формат, як це, неформатний заклад говорить, що ми не формат, ну це якось, знаєте, такий абсурдне якесь твердження виходило. Ну, цікаво, як вони взагалі окреслюють свій формат, якщо вони андеграундні. Я думаю, що це просто, як я кажу, така дежурна відговорка, да? Чергова відмовка така. Ви не формат, ну і все, ну і що тут скажеш? Ну окей, добре, не формат. А насправді вони просто, ну, якимись своїми певними критеріями, мабуть, керуються, про які ми не знаємо. І ще в мене таке питання. Тексти і взагалі музика. Ну, ми часто чуємо, що популярна музика, вона така, не несе в собі якогось глибинного контексту, і взагалі така поверхнева і так далі. Ти погоджуєшся з цим твердженням? Чи все ж таки ви хочете щось таке сказати? Ну, ми не зовсім популярна музика. Можливо, в популярній музиці, музиці так. Там, тому, де поющі труси. Ну, воно має легко сприйматися, гарно запам'ятовуватися і легко повторюватись. Ну, якби, тут же ж хто але чого це хоче справедливо для рок-музики також. Ну, можливо, так. Я знову ж таки, я не можу сказати, не буду казати за всіх, тому що рок-музика теж дуже досить широке поняття. І в плані музичної стилістики, і в плані текстів, і в плані світогляду музикантів, тому що рок-музиканти, чим вони відрізняються, скажімо, від поп-виконавців, переважно для них це є частина життя, да? Це їх якби спосіб життя. Вони не просто виконують цю музику, вони, ну, сповідують ті ідеали, ті інтереси, про які вони, власне, творять цю музику. Ну, принаймні, мені здається, що так повинно бути. І які це ідеали, ну, які це... В нас, інтереси. До речі, тексти – це дуже така, ну, тема серйозна, і мені інколи навіть трошечки так сумно, коли я розумію, що люди не слухають тексти. Вони слухають пісню, на музику вони ще якось реагують, там, можуть там сказати, о, це така рухлива, така танцювальна, клас, подобається. А як спитаєш в нього, про що вона... А, та я щось я не запам'ятав. Тобто ти тут сидиш, римуєш ці рядки, якось хочеш, щоб воно, по-перше, рим, а по-друге, ще й зміст. Вкладаєш там якісь філософські свої там, да, переживання, якісь роздуми.
І коли ти бачиш, ну, відчуваєш, ну, розумієш, що люди переважно взагалі в це не вслухаються, вони не намагаються якось проникнутись, вони навіть не слухаються. Якось трошки, да. Ну, не всі, я не скажу, що всі, звісно, але буває таке. А цікаво, що якесь воно таке, тоді виходить сприйняття музики на досить інтуїтивному такому фізичному рівні, тобто не за змістом, а просто от... Класне двіж. Ну, я просто знаю, оскільки я сама чула розмови, то музиканти, в основному, ті, хто саме музиканти, вони переважно, перш за все, слухають музику. А текст – це вже так, вторинно. Ну, це правда. Ну, от, в мене ні, в мене текст на рівні. Так, звісно, музичний твір – це він, ніхто цього в нього не відніме, він музичний. Uh-huh. Але текст теж дуже важлива складова. Принаймні, в мене, знову ж таки, не буду якби узагальнювати. Uh-huh. В мене це дуже важлива складова. І наступною ми послухаємо твою композицію «Madness» з альбому «Залишатися справжнім». І ця композиція буде англійською мовою. Про що вона? Про «Madness», ну, про божевілля, звичайно. Це, до речі, якраз це спеціально, мабуть, ти інтуїтивно вибрала цю пісню, тому що це пісня якраз приклад того, коли зміст тут такий загально атмосферний. От і ми послухаємо. Тому що це за атмосфера? Отже, ми в студії українського радіоканал «Культура», передача «Музична сієста» триває, і у студії Наталія Попудрібко і солістка гурту «Нові» Дар'я Науменко. Ми щойно послухали композицію «Madness» про те, як у нас в житті не все чують, що хочеться донести людям. От, і
Ну, традиційне питання на завершення нашої передачі. Які твої майбутні плани? Плани у, в плані записати композиції, а також концертів і так далі. Плани у нас масштабні. Так, вже працюємо над новим матеріалом. Ну, власне, як я вже казала, пісні написані, в принципі, вже досить давно, багато пісень є, але зараз ми працюємо над аранжуваннями, над записами. І одну з нових пісень почують люди сьогодні на концерті, який, до речі, відбудеться. Я спеціально вчила назву цієї вулиці, щоб сказати «Клуб Теплий Ламповий», а вулиця Омеляновича Павленка, 4/6. Ага, це місто Київ. Так, місто Київ. Це біля метро Арсенальна. Якщо кому цікаво, то ну, можна в гуглі знайти Теплий Ламповий. Я думаю, що при бажанні можна адресу знайти. От. І, до речі, ще хотіла сказати, що якщо все буде за планом, то ми будемо ще виступати 30 грудня на Контрактовій площі. Це до новорічних свят. Так, новорічна ялинка там. От, і, так що, якщо буде у вас вільний час і натхнення, приходьте. Я ще поки що сама деталі не знаю, але знаю, що 30 число. От. І сьогодні, власне, так, всіх чекаємо теж на концерті у Теплому Ламповому. А щодо гурту «Дельфінія», скажіть, будь ласка, у вас буде якийсь там... Стільки всього, що я... Да, дякую, що нагадала, Наталя. Виходить у нас альбом, вже повноформатний. Сингл ми сьогодні чули тут у програмі. Це одна тільки пісня цього альбому. Але ось у січні, здається, на 19 січня ми запланували реліз цього альбому. От, диски вже у друку. Так. А 19 січня буде офіційний вже реліз. З Moon Records ми також, ну, як і нові, ми підписані на Moon Records і Дельфінію, також ми вже релізимо вже під патронатом Moon Records лейблу, так. А, і якщо це Moon Records, значить ми можемо придбати не тільки диски, а також знайти так, на усіх платформах і це дуже зручно для тих людей, які... iTunes, Google Play, ну, всі ці відомі Spotify. Або ольдскульно купити диск і насолоджувати таким цифровим, але якісним звуком вдома. З буклетиком. До речі, у тебе завжди дуже гарні буклети. Хто робив оформлення цього разу? Цього разу це робив бразильський дизайнер. От, на жаль, як ви їх знаходите? Ми з ним співпрацюємо вже давно, ще з Санрайзом почали. І от Костя, коли перший раз з ним співпрацював, сказав, все, більше ні з ким іншим не буду. Йому сподобалось. Ну, він дійсно дуже цікаво, так, в нього таке мислення цікаве, творче. Ми навіть йому конкретно завдань не ставимо інколи, просто от там каже, от така там ставимо, даємо музику, і він сам щось таке робить для нас, це навіть несподіванка. Ми так дивимось цю картинку. Ого, це клас. Щось таке. Так цікаво, що людина з іншого континенту так добре розуміє наших українських музикантів. Він просто саме з такою музикою він пише, робить обкладинки переважно якраз для метал гуртів. Це в нього така специфіка. Ясно, він то в цьому він космосі відчуває. І на завершення ми послухаємо композицію «Листи» гурту «Нові». І я дякую Даші, що вона була сьогодні у нашому ефірі. Я дуже дякую. Що сподіваюся, що почуємося скоро і почуємо більше композицій гурту «Нові» і гурту «Дельфінія». Дякую, що були з нами. До побачення. На все добре. До побачення. Добре.
будеш мій.